Іран повідомив Ізраїль, що йому доведеться втрутитися, якщо операція в секторі Гази продовжиться, повідомляє Аксайос. Терористи з Хезболи взяли на себе відповідальність за напади з протитанковими керованими ракетами на північному кордоні Ізраїлю, як результат, один мирний житель був вбитий. Відповідно до даних армії Ізраїлю, у відповідь на це Ізраїль завдає ударів по об'єктах в Лівані. Стало відомо, що Ізраїль здійснив атаку на міжнародний аеропорт міста Алепо на півночі Сирії, внаслідок чого аеропорт було виведено з ладу. Ця дія сталася після двох ракетних обстрілів з Сирії в напрямку голандських висот, які перебувають під контролем Ізраїлю. Армія Ізраїлю сповістила мешканців північної гази про створення коридору для евакуації з десятої години ранку до обіду. Ізраїль зобов'язався утримуватися від проведення будь-яких військових операцій в цьому регіоні протягом зазначеного періоду. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.